Ворог завжди вдається до найжорстокішої боротьби з тобою, коли бачить твоє наближення до нового рівня в призначенні. Саме тоді настають важкі часи, коли ми кажемо, чому все це відбувається. Це знак наближення Божого просування. Тож маємо бути сильними, показуючи ворогу, що ми рішучіші, ніж він. Жоден з нас не є випадковістю. Гадаю, коли Бог складав плани для землі та людства, він мав вибрати певних людей для втілення своїх прагнень. Тому ще до початку відліку Авраам був обраний для одного проміжку часу. Давид для іншого, так само Рут, Естер, Сара, учні Ісуса. Кожен з них та кожен з нас живе у призначений Богом час. Коли Бог дивився на 2019 рік, він думав, кого ж мені обрати для цих часів? Кому довірити життя в часи технологій та виру світових подій? Для сьогодення Бог не обрав Мойсея, Рут, Естер чи Сару. Він подивився тобі в очі і вибрав тебе і мене. З цієї причини він спорядив нас. Бог уповноважив нас. Тож настав твій час залишити свій слід в історії. До речі, для цього не обов'язково бути публічною персоною. Достатньо бути неординарним з тим, що вже є у твоїй руці, щодня, там, де ти є. Хочу надихнути тебе, нагадуючи, що ми обрані та споряджені Богом. А для нього жодна наша перешкода не є завеликою. Не існує надто великої мрії. Бог здатен в один дотик змінити будь-яку ситуацію по своїй милості. Саме це я багато разів спостерігав за останні 20 років. Мет і Лорі, Бог сильний відчинити ті двері, які вам відчинити не сила. Він здатен на те, на що ми не спроможні. Залишаючись вірним, шануючи його, докладаючи усіх зусиль, ми знімаємо всі обмеження для Божого дійства. Він відчинив двері до компакт-центр і зробив нас публічними. Мені подобається надихати людей, кажучи, що Бог добрий, він на нашому боці і прагне благословити нас, бо це повсякчас відбувається в моєму житті. Бог робив це для нас у минулому і буде продовжувати благословляти нас у майбутньому. Ти живеш, бо Бог має щось дивовижне для тебе попереду. Саме тому ворог завжди вдається до найжорстокішої боротьби з тобою, коли бачить твоє наближення до нового рівня в призначенні. Саме тоді настають важкі часи, коли ми кажемо, чому все це відбувається. Це знак наближення Божого просування. Тож ми маємо бути сильними, показуючи ворогу, що ми більш рішучі, ніж він. Ти воюєш задля перемоги. Бог, попри всі перешкоди та обставини, піднесе тебе на новий рівень твого призначення. Я часто розмірковую, от якби Біблія писалася сьогодні, то про кого б вона розповідала? І найменш ймовірно, що про народ Ізраїлю, або про Естер, чи про рибалок, яких Ісус щойно вибрав собі в учні. Чому б не написати про нас? Чи про вас, як про ту жінку, яка простягнула руку і торкнулася краю вбрання Ісуса та була зцілена? Що Біблія розповіла б про нас сьогодні? Про наші переможні битви, де ми мужньо билися, про нашу віру? Люблю це уявляти і мріяти. Мені подобається ця книжка. І я люблю людину, яка її написала. Цікаво, бо йдеться про активізацію розворушення. Як було сказано, ми маємо продовжувати, наполягати, вести битви, розуміючи, що знаходимося в процесі. У мене на задньому дворі є ці два лимонні дерева. Приїхала моя подруга, і ми були з нею на задньому дворі. Проходячи повз ці дерева, вона зупинилась і сказала, «Мені подобаються твої лайми». Я засміялась і кажу, «Це лимони». А вона каже, «Схожі на лайми, бо вони зелені». І я сказала, «Це лимонні дерева. На них зараз зелені лимони, які збираються перетворитися на жовті. Вони ще в процесі». Можна застрягнути в процесі. Тому ми повинні розуміти, все, через що ми проходимо, формує характер. Це будівництво фундаменту нашого життя, як перехід від зеленого до жовтого. Процес завжди займає деякий час, тому існує небезпека застрягнути в процесі. Тож ми маємо зміцнювати нашу віру, вигравати ці битви. Я завжди нагадую собі, що Павло казав своєму молодому протеже Тимофію. Тимофій, очевидно, був збентежений, можливо, тому що він порівнював себе з Павлом. Можу лише уявити, бо Павло був
чудовим письменником, сильним лідером, і Тимофій, порівнюючи, міг почати розчаровуватися у собі. Тобто найгірше, що ми можемо робити, це порівнювати. Але Павло помітив його зневіру, побачив, що він застряг у процесі, тому каже: «Тимофію, нагадую тобі, щоб ти розгрівав Божого дара, який у тобі». Тобто розбурхай дари, що є в тобі. Павло помітив, що Тимофій застряг, і не сказав: «Піди куди за дарами або візьми їх у когось». Він сказав: «В тобі є дари, але ти маєш їх розворушити, розігріти». Гадаю, ми іноді про це забуваємо. Ми вже маємо все необхідне. Бог не вимагатиме від нас того, до чого Він нас не підготував. Зараз ми можемо бути в процесі, отримуючи знання або набираючись досвіду. Бог не дасть нам завдання, якого ми не зможемо виконати. У важкі часи ми повинні казати: «Так, це важко, іноді страшно. Господи, я не знаю, як впоратися з цим, але я буду покладатися на Тебе, Господи, і вірою боротися з цим страхом».